подарку і зіграти на неї. Щось таке хороше або щось таке. Треба взяти гроші, але як прожити, як людей хороших від срані відрізнити? Як же жити далі? Питання риторичні. Навіщо ж мені сняться ті сни еротичні? Когда упоют, а нет денег, скажите, что делать там упоют? Поют, тогда берет свою гитару и идет к другому поюту. У другого поюта людно, у другого поюта праздник. Он в объятиях сидит Гетеры, на нем новое модное платье. Первый видит все то и печально вдруг по струнам своим ударяет. Начинает он петь балладу, а кому он поет, сам не знает. Я голова земной кули. Я горобцям звиваю дулі, жінкам роблю я компліменти, чоловікам пишу коменти. Я голова земної кулі, мене колись, як слід, на дулі. Валерка врятував від кулі. Микола прописав пілюлі. Я голова земної кулі. Сиджу один собі на стулі. У мене родичі в Стамбулі, ми з жінкою у них не були. Я за життя багато встиг, писав вірші, виходив стих. І це стосується усіх, хто з Київської втік Русі. Я голова земної кулі. Я голова земної кулі. Я голова земної кулі. Вже стріляють із мортири. І нам пора з'їжджати з квартири. Нам наказали командири негайно ретируватися. Але як так? Як можна, братці, все кинути і ретируватися? По конях слиште! І нам приказано стріляти, якби чого не вийшло в цьому світі, і щоб наказ не скасувати. Пока был в Риге, надели вериги. На Камчатке украли перчатки. В Одессе нас было 10. В Крыму троих посадили в тюрьму. На Сахалине ел рис в Сахарине. В Петрозаводске стоял час с заводкой. Махнул в Кисловодск, капоц. Оказался в Москве. В дырявом носке. Satelliten auf ihrer Bahn durch das Universum überfliegen nachts
Der verwaiste Staat Satelliten auf ihrer Bahn durch das Kosmos mit angeblendeten Bordlampen sprechen über die Liebe. Sie werden mich fragen, warum fliegen sie nachts? Warum pulsieren ihre Herzen? Ich antworte ihnen, ihre Herzen schlagen, weil ihre Herzen Sterne sind. Satelliten auf ihrer Bahn durch das All mit geschundener Haut, Schmerzen, Armen und Beinen, aber der Kommandant befiehlt weiterfliegen. Подожди, коронный такой, а где паровика? Спасибо, Стасик. Друзья.